Доброго дня. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне з життя краю наступні 10 хвилин. Цієї ночі невідомі особи обстріляли з гранатомета приміщення магазину Мукачеві. Про це повідомляє прес-служба МВС України в Закарпатській області. Снарядом пошкоджені приміщення магазину побутової техніки. Про інцидент повідомив директор центру. На місці обстрілу слідчі виявили пошкодження вікна та залишки від заряду гранатомета. Від вибуху ніхто не постраждав. За цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». На даний час триває слідчі дії по встановленню всіх обставин події, проводяться оперативно-розшукові заходи та встановлюються особи, причетні до даного правопорушення. З 19 жовтня в Ужгороді починається опалювальний сезон. Таке рішення прийняли члени Ужгородського міськвиконкому на сьогоднішньому засіданні. Обґрунтовують його тим, що за останні два дні в обласному центрі Закарпаття добова середня температура не перевищувала 8 градусів. На засіданні виконавчого комітету прийняли й низку інших рішень, зокрема про передачу кам'яної бруківки, яку свого часу зняли з вулиці Швабської, Кафедральному собору греко-католицької громади для облаштування скверу. Також дозволили мешканцям гуртожитку по вулиці Джамбула, 50, приватизувати свої оселі. Учні 4-х та 7-х класів без нових підручників. Цього року Міністерство освіти і науки зобов'язало місцеві ради передбачити кошти у розмірі 50% від вартості навчальних посібників. В управлінні освіти кажуть, кошти є, проте підручники ще не поступили. Поки ситуація не вирішиться, школам рекомендують користуватися наявними старими підручниками та їхніми електронними версіями. За попередньою інформацією, нові книги надійдуть в середині листопада. Вартість оцих підручників для 7-х і 4-х класів складає 1 495 700 гривень, і відповідно до нашого листа, відповідно до рекомендацій Кабміну, ми винесли це питання на розгляд міської ради, і кошти у сумі 747 тисяч 850 гривень передбачені бюджетом міста, але на сьогоднішній день ми не маємо поки що куди їх перевести, тому що тендер на видання цих підручників ще не завершений. Офіційно ми не маємо куди ці кошти сплатити. У тому разі, як тільки ці підручники будуть виготовлені і буде, скажімо так, суб'єкт, який нам їх поставить, ці кошти є, рішення про них прийнято. У Збройних силах України завершилася демобілізація військовослужбовців, призваних у третю чергу часткової мобілізації. Зараз на військовій службі залишаються лише ті військові, які знаходяться на лікуванні та реабілітації у медичних закладах. При звільненні мобілізовані отримують виплату одноразової грошової допомоги в розмірі 4% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний місяць служби. Водночас усім військовослужбовцям, призваним у зв'язку з частковою мобілізацією, запропоновано укласти контракт для подальшого проходження військової служби у Збройних силах України. Рабство на Закарпатті, розслідування вбивства 18-річного Рома у Мукачеві в ніч на 9 жовтня вивело правоохоронців на ряд інших злочинів. Підозрюваним у вбивстві Калману Лакатошу та його молодшому сину інкримінують ще одну статтю Кримінального кодексу України про незаконне позбавлення волі. Під час обшуку у будинку так званого «Мукачевського барона» правоохоронці виявили декілька паспортів місцевих ромів. Знайшлися і ті, хто стверджував – підозрюваний у вбивстві тримав людей у рабстві. Деталі в сюжеті. Вбивство 18-річного Рома у Мукачеві викликало неабиякий резонанс серед закарпатців. Особливо обуреними залишилися представники ромської громади. Зі слів очевидців, близько опівночі на вулиці Івана Франка між трьома чоловіками виникла сварка. В цей час до молодиків під'їхав автомобіль, звідки один з хлопців витягнув автоматичну зброю та здійснив кілька пострілів у бік юнаків. Один з них після важкого поранення помер у лікарні. А на бух вийшли, ми то думали, що то... Лопнула газова труба, ми то думали, що вибухло. А то він два рази стріляв, то всі сусідові чули, не тільки я. Обурена вбивством ромська громада вийшла на пікет під будинок самопроголошеного мукачівського барона Калмана Лакатоша. Роми впевнені, син барона і є вбивцею молодика, а тому вимагають його засудити. Та
не можна його посадити, бо туйся, туйга занесуть, а там його пускають. Знаю, вже його посадять. 18-го хлопця вбив. Вбивство молодика, ймовірно, спровокувало і підпал будівлі Калмана Лакатоша. Як тільки вогонь вдалося загасити, правоохоронці обшукали обійстя та виявили 20 паспортів місцевих ромів та вогнепальну зброю. Працівниками міліції вилучений ряд бумаг, більшість яких вже в знешкодженому стані, серед яких, серед звичайних записів, там ми ще досліджуємо, які то записи, є декілька десятків ксерокопій паспортів саме ромів. В ромській громаді кажуть, один з підозрюваних у вбивстві тримав його у рабстві, знущався та катував. Там мені один чоловік відказав, каже, хочеш до нього йти робити. Я пішов, я в нього робив, раз нормально 3 дні. Далі він з мене почав здівати, бити мене почав палкою, почав мене вішати, так мене завішав на мотузку, почали мене бити. Я не знав, що він барон чи ні. Правоохоронці повідомили, одного з підозрюваних у вбивстві вже притягали до відповідальності за незаконне позбавлення волі. Підозру за цією статтею оголосять і цього разу. 30 травня 2014 року слідчим відділом Мукачівського районного відділу було порушено кримінальне провадження за статтею 146 частини 2 Кримінального кодексу України щодо незаконного позбавлення волі 4 громадян, до речі, ромської національності, саме одним із підозрюваних за вбивство. Зараз 2 підозрюваних у вбивстві заарештовано рішенням Мукачівського суду. Вони перебувають в Ужгородському СІЗО. Триває слідство. Більше 70 мільйонів гривень виділили цьогоріч з державного бюджету на поточний ремонт та експлуатаційне утримання доріг області. Майже 80% використано на обслуговування доріг державного значення, 20% – місцевого. Проте, як зазначив Михайло Попович, начальник служби автомобільних доріг у Закарпатській області, цих коштів не вистачає. До роботи в осінньо-зимовий період дорожники майже готові. Головне питання, яке залишилося невирішеним – це нестача коштів на придбання підсипочних матеріалів та технічної солі. Якщо бюджет служби такий мізерний, та ці кошти, які є 162 мільйони, і ці дороги, в першу чергу потрібно передати органам місцевого самоврядування. Вони володіли ситуацією на місцях, вони самі об'являли на місцях тендера, вони визначали громаду, це там сесіями районних рад, це міських рад, де їм потрібно зробити, куди направити ці кошти. І друге питання, таке не більш важливіше, це створення дорожнього фонду. Дорожнє покриття активно ремонтують на Міжгірщині. Роботи ведуться на шляхах державного значення. На це з бюджету країни передбачено 4 мільйони гривень. Деталі в наступному сюжеті. За останні 2 роки у Міжгірському районі дороги не ремонтували взагалі, зрештою, як і у всій Закарпатській області. Упродовж 3 місяців ямковий ремонт зробили більш ніж на половині шляхів. Зараз тривають роботи на Торунському перевалі, зокрема у селі Верхній Бистрий. За останні 2-3 роки дороги взагалі не ремонтувалися, але останнім часом можна порівняти, що зробилися і бачимо, далі робляться, на Торунському перевалі вже бачимо здвиги, тому що там взагалі невозможно було їхати, тим паче, якщо нам легкові машини. І, на жаль, це проблема майже в кожному районі. Тобто це ми вже з автодором, як з тим куцим одіялом, ходимо по всьому Закарпатті і латаємо, щоб якось війти в зиму з хоча більш-менш нормальними дорогами. На ремонт доріг державного значення гроші виділили з державного бюджету. Долучились до фінансування і область. Загальна сума складає 4 мільйони гривень. Багато проблем, але саме основне те, що робота вже розпочалася. От, вже йде ямковий ремонт доріг. Погані дороги в нас, наскільки я знаю, часто їжджу на Хуст. Теж проблематичні і також дуже погані на якість і суви, як на Синверському перевалі. На заваді працівникам облавтодору стали погодні умови. На відміну від обласного центру, на Міжгірщині дороги під час дощу ремонтувати не практикують. Втім, сподіваються, що протягом 2 тижнів вдасться завершити роботи. На цю годину все. Готуємо більше і нове у випуск о 19:00. Я бажаю вам гарного дня. На все добре.